Іван Байдак, письменник з презентацією книги «Чоловік з моїм іменем». Доброго ранку. Та, доброго ранку. Доброго ранку. Ну, ми вітаємо тебе з тим, що вже нова книжка побачила світ. Довго працював над нею? Розкажи, як тривала взагалі ця вся робота? Та, насправді, це, мабуть, книжка, яку я написав найшвидше. І це, мабуть, така єдина книжка, над якою я тільки, власне, і працював, тому що раніше всі попередні книги це треба поєднювати було там з роботою, ще з якимись заняттями. Тут я взяв собі таку творчу паузу на декілька місяців, і за 3-4 місяці я її написав. Потім, звичайно, був період, коли вона редагувалася, готувалася до друку, обиралася обкладинка, і ці всі процеси, які вже були більш такі приємні. От. «Чоловік з моїм іменем». Так. Про що ця книга? Так. Це, знаєш, питання, яке проводить зразу в ступор, тому що ти написав цілу книгу, і в тебе так декілька сутінок не писати. Дивись, це книга про самопізнання. Якщо коротко про сюжет, сюжет книги в тому, що чоловік, якому 63 роки, він вже такого трошки старшого, поважного, скажімо, віку, він протягом всього свого життя писав щоденник. Тобто кожного дня записував якісь нотатки, спогади, свої думки. І коли він вже, от, скажімо, вийшовши на пенсію, він починає перечитувати ці всі уривки. Тобто він згадує себе 20-літньої, 30-літньої давності і згадує свої там юні, молоді роки. І коли він читає ці записи, він вважає, що людина, якою він колись був, зовсім інша, ніж ким він став. Тобто, що в одному тілі, в його тілі жило декілька особистостей, які змінювалися, змінювали свої погляди, змінювали свій рід діяльності і так далі. Тобто це книга приблизно. Так, ніби подивитись на себе зі сторони. Подивитися зі сторони, проаналізувати, згадати і якимось чином такий написати маніфест свій рідний. Також ця книга як про зміни, так? Це ось зараз в тебе в житті такий період був змін, що ти от це може, все зміг продати. Так, ну, дивись, мені здається, що людина, в принципі, живе завжди в якихось змінах, деякі вони є свідомим вибором, інколи ми просто піддаємося якимось обставинам. І це цікаво спостерігати, нотувати, а потім згадувати. Власне, це є основною ідеєю книги. Так, також у вас є збірка під назвою «Тіні наших побачень». Вона, до речі, війшла до топ-10 популярних книжок і досі є хітом продажів. Можна сказати, що ви все ж таки знайшли свого читача? Ну, знову ж таки, якщо я є таким прихильником змін і того, що ніщо не є статичним, все змінюється, і я вважаю це нормальним, тобто я вважаю, що і читач змінюється разом зі мною. Тобто мене вчора буквально також запитали, чи людина, яка написала першу книгу, і от людина, яка останню, чи є в них багато спільного? Я вважаю, що ні. Тобто я вважаю, що це абсолютно різні вже письменники, які пишуть про різні речі, які по-іншому дивляться на світ. Тому я вважаю, що читач мій також він росте, змінюється і може також спостерігати за. Як виглядає читач Івана Байдака? Я думаю, це людина, яка задає собі світоглядні такі екзистенційні питання, яка шукає себе, яка любить вивчати світ, любить вивчати щось нове, тобто це і подорожі, і якісь нові заняття, нові люди, ну і зміни. Твоя перша книга була в 2013 році, так написана, особисто я, особисто тобі. І вона отак одразу якось полюбилася читачам, її розкупили, просто ще раз перевидавали. От чим пояснюєш такий успіх, якщо так згадувати? Так, це був такий бум, який дав мені такий, знаєш, щасливий лотерейний квиток. Я вважаю, що там була взагалі комбінація якихось таких складових, які дали такий певний успіх. Перш за все, це була така любовна тематика, яка близька для всіх людей. По-друге, книга була написана гіпертекстом, тобто там, власне, цікава була штука, що там в книги був спільний початок, спільний кінець і декілька варіантів розвитку подій. Тобто кожна людина, відповідно до своїх вподобань, відповідно до того, що вона хотіла зробити героями, підставляли і читали в потрібному порядку. Таким чином я дав шанс читачу стати таким співавтором. Я вважаю, що це було досить цікавим таким прийомом і, можливо, тому теж. Коли буде відбуватись презентація книги у Львові і куди ще плануєте завітати? Так, власне, книга написана у Львові, і так символічно, що ми починаємо з Львова. Це буде 9 березня, вже в цю суботу, 17:00, медіатека. От, а після того це буде переважно Західна Україна, заїдемо також в Київ і
Новий час мене на схід вже кличуть, я ще ніколи не був на сході України, тому я думаю, це вже перенесеться на вересень. О, да, але починається з книжками, так? Та, презентувати? Це презентації, це повністю презентаційний тур, який от зараз за березень-квітень охопить 15 міст. Ого. Що розповідає автор на презентаціях от, себе, своєї творчості? Тобто це відбувається в такому режимі запитання-відповіді? Ну, це починається, власне, з презентації книги, власне, історії, там, написання книги. Тобто це те, що людям цікаво. Та, після того є такий зв'язок, тому що зараз він, ну, переважно постійно в соцмережах, там, Інстаграм, Фейсбук, а тут люди мають можливість вживу побачити, задати питання, і тому так. Це, я зазвичай маю приблизно якийсь там план, сценарій, про що я би хотів розказати, але в результаті це не відбувається, тому що люди тебе засипляють питаннями, і ти так намагаєшся відбуватися. За березень-квітень 15 місць, так? Так, так. Ну, тобто, якщо так розуміти, ви будете дуже багато їздити, чи, можливо, ви в дорозі напишете ще одну книгу? Я думаю, що в дорозі це будуть, скоріше за все, якісь сюжетики маленькі, тому що в мене зараз декілька відеопроєктів, які я хочу реалізувати, і це, власне, буде можливість в поїздах написати сценарій, от, який потім можна би було відзняти, тому я думаю, що я цьому присвячу себе. І насправді в дорозі дуже гарно пишеться. Твої книги взагалі вирізняються таким психологізмом. І звідки це все? Тобто це від природи? Отак ти вмієш відчувати людей? Чи ти, можливо, якісь курси з психології проходив? Я не знаю. До речі, я недавно подумав про психологію. Можливо, це колись буде ще якимось таким заняттям. Якось світ до того йде, що людям потрібно звертатися до психології. Та все настільки якось швидко відбувається, я сам не встигаю це помічати. Я думаю, що та, в кожного в нас закладені якісь задатки, тобто, які ми маємо розвивати, і те, що я, мабуть, за собою помітив, та, це робота з людьми на абсолютно різному рівні, якесь розуміння, симпатія до людей. Тому я думаю, так, воно десь всередині, яке от таким чином назовні виходить. Ну що ж, запрошуємо всіх на презентацію вже в цю суботу о 17:00, так, в медіатеці. «Чоловік з моїм іменем» – нова книга Івана Байдака. Знаходьте її на прилавках книгарень, читайте, відкривайте для себе щось нове.